Ну а тепер до вашої уваги перша важка вага. Хуан Пабло Ернандес проти Сезара Давіда Кренза. Und hier sind die beiden Boxer Куба in der roten Ecke, Argentina. Der Herausforderer aus Argentinien, Cesar David Krenz. Ну і першим у ринг з'являється Cesar David Krenz. 30-річний аргентинець. З більш-менш непоганим послужним списком. А він є чемпіоном Аргентини. Майже усі свої поєдинки провів себе на батьківщині, але вже одного разу був тут, у Німеччині, у січні 2007-го, програв технічним нокаутом у 8-му раунді Рудольфу Краю. Ну і він, мабуть, тоді він запам'ятався, з тих пір він здобув 4 перемоги, і тепер він буде намагатись відібрати титул інтерконтинентального чемпіону за версію IBF у першій важкій вазі. Подивимось. Хуана Пабло Ернандеса вже багато разів бачили. Welcome to the ring, Cesar David Krenz, der Herausforderer. In der blauen Ecke direkt gegenüber der Titelverteidiger, der defending champion, Juan Pablo Hernandez. Ну а тепер у ринг з'являється Juan Pablo Hernandez. Цього хлопця тут чудово знають. 25 років, всі пам'ятають, як він починав свою кар'єру. Яскрава кубинська школа боксу відома усім. Дуже він видовищно все робив до того моменту, поки не зустрівся з Уейном Брейтвейтом. Швидко його хотіли вивести на чемпіонський бій. Здавалося б, він легко мав проходити Уейна Брейтвейта. Та й, в принципі, за очками він мав перемагати колишнього чемпіона. Брейтвейт був вже зовсім не таким, яким ми його знали раніше. Демонстрував такий собі стиль п'яного шауліня, але він несподівано взяв і виграв. Декілька разів посадив на п'яту точку Ернандеса і технічним нокаутом у третьому раунді переміг. Це був шок для усіх, і для самого Ернандеса, для керівництва клубу. Але все ж таки вірять в цього хлопця, продовжили співпрацювати з ним. І з тих пір він провів 6 поєдинків, в усіх отримав перемогу. 4 перемоги дострокові, і в останніх двох поєдинках перемагав за очками. Остання перемога була більш серйозною, він переміг Еннада Лічіно. А ми вислухаємо національні гімни боксерів. Першим гімн Аргентини. На честь Кренца, ну а тепер гімн Куби.
що ж, відбулася. Він Ноа нам ринг анонсом нагадує, що це титульний бій на кону інтерконтинентальний пояс за версію IBF. 12 раундів на нас чекає по 3 хвилини. Якщо не станеться достроковою перемоги когось з боксерів, якщо поєдинок пройде повну дистанцію, суддів нас такі, які будуть підраховувати: Павел Кардані, Матео Мантелла, Маркус Макдонал, Австрія, Італія і Великобританія. Всім нам відомий Інго Барабас, рефері, він третій у ринзі з Німеччини. Und hier sind Sie die Details zu den beiden Boxern. Der Herausforderer boxt in rot und schwarz aus der roten Ecke. Ну, а тепер послужні списки боксерів. 30 років. Це за Давіду Кренцу. 90 кілограмів, 700 грамів на зважуванні. У 2002 році розпочав кар'єру. 21 бій за плечима, 18 перемог, причому 11 перемог дострокових. Сезар Давид Кренц. Цікаве прізвище у нього, прізвисько Ель Русо, складається як руський. Можливо, є якесь там коріння. Ну, а тепер послужний список кубинця. Уан Хіона Пабло Ернандеса, 25 років йому, 89 кілограмів, 800 грамів на зважуванні, 25 років. У 2002 році розпочав кар'єру, 21 поєдинок провів, 20 перемог у досяг, причому 11 перемог дострокових. Одна поразка від Уейна Брейтвіта, про яку я вже говорив, але це було 2 роки тому, в березні 2008-го. Кренц чи Ернандес? Відповідь зараз з Макс-Шмелінг-Халле в Берліні. Цезар, Жоан Пабло, you know the rules, follow my commands, protect yourself at all times. Touch gloves, good luck to both of you. Touch gloves. Успіхів побажаю обом. Інго Барабас. Улі Вегнер, тренер Ернандеса. До останньої настанови. Бокс! Комбінаційна робота, льосткість, якийсь центр, акцентованість в ударах, все це головні козирі Ернандеса, все це він вміє робити, демонструє, завдяки цьому досягає перемог. Єдина вада, яка є у Ернандеса, і всі про це знають, це його стійкість. Під сумнівом його підборіддя. Тієї поразки Брейтвейта. Ну і, до речі, після цього з тієї поразки Хуан Пабло Ернандес декілька